Та до інших, проте не менш важливих тем. Горілчаний фальсифікат на мільйон вилучили на Херсонщині. Під час обшуку виявлено алкогольну продукцію, марковану марками акцизного податку, які згідно податкових баз заводом-виробником не отримувалися та відповідно не використовувались. За результатами проведеного обшуку з незаконного обігу вилучено майже 30 тисяч пляшок горілчаної продукції, орієнтовною вартістю понад 1 мільйона гривень. Рішенням суду на всю партію вилученої горілчаної продукції накладено арешт. Кримінальне провадження знаходиться в слідчому управлінні фінансових розслідувань Головного управління міндоходів у Херсонській області.